Наша робота – це охорона громадського порядку в місцях виконання завдань в центральній частині міста Києва. Нацгвардійці несуть службу біля Верховної Ради, біля Офісу Президента України, Кабінет міністрів України, Майдан Незалежності, також Конституційний суд, прилегла територія та прилегла територія посольства Сполучених Штатів Америки. Відслідковуючи оперативну обстановку, командир частини приймає рішення, доводить своє рішення до підлеглих, проводяться інструктажі, інструктивні заняття, особовий склад готується і морально, і психологічно. Бойовий емоційний стан військовослужбовців підтримується і контролюється командирами. На обід зараз ми очікуємо, нам підійдуть автобуси їдальня, і ви самі зможете побачити, як у нас організовано харчування особового складу. Моїм завданням на сьогоднішній день є слідкувати за морально-психологічним станом військовослужбовців. На даний момент у хлопців бойовий морально-психологічний стан. Вони готові до виконання службово-бойових завдань. Несення служби відбувається наступним чином в три зміни. Виставляємося в залежності від погодних умов. Тобто, якщо погода дозволяє, ми виставляємось кожні 2 години проходить зміна, якщо дуже холодно – по годині. Пункти обігріву у нас є в кожній машині. Вони можуть там випити чаю та зігрітися. Насамперед по об'єкту я забезпечую зв'язок у всіх ланках оперативного шикування. Керування відповідає погодним умовам, мені комфортно нести службу.